Найяскравішою подією останніх днів став фінал східного регіонального конкурсу «Яскраві діти України». 24 лютого на сцені Краматорського палацу культури НКМЗ Донеччину, Луганщину та Крим презентувало 30 юних співців. Діти виступали в супроводі оркестру «Bright Band», репетиції з яким відбувалися протягом попереднього тижня. Я пишаюсь, дуже пишаюсь тим, що сьогодні ми приймаємо цих яскравих дітей, цей конкурс в нашому місті. Бо сьогодні тут, саме тут, б'ється серце нашого рідного краю Донбасу і серце Криму. Цей конкурс – наче ковток свіжого повітря. І неважливо, хто переможе, перемогли всі ми, бо важливий той меседж, який ми посилаємо світу. Наш край прагне до миру і розвитку. Обирали переможців члени зіркового журі, до якого увійшли як відомі на всю країну виконавці, заслужені артисти, так і народні депутати України Максим Єфімов, Ярослав Москаленко та Ірина Луценко. Сначала выявить талантливых детей, а их очень много. Я могу точно сказать, что сейчас раз в 10 больше талантливых поющих детей. Это дает возможность ребенку в будущем вот, менять судьбу не только свою, а своей страны. Члени журі зауважили, що подібні конкурси мають на меті виявити талановитих дітей та прославити їх не лише в рідному регіоні, а й на всю країну, а може і світ. Прекрасне настроєння, прекрасні діти, прекрасна команда, вот, прекрасний город. Я всіх бачив, всіх слухав, провів з ними мастер-клас. Я вважаю, що це єдиний такий конкурс, такого, як я вже вчора сказав на прес-конференції, планетарного масштабу для України. Вот, його потрібно розвивати. І він у нас розписаний на 5 років. Тобто поки що перший рік, представте, що буде на наступний рік. Кожен виступ супроводжувався презентацією того краю, де народився учасник конкурсу. Дуже рада презентувати вам своє рідне місто. Місто талановитих, енергійних та творчих людей. Поки підраховувалися голоси, Роман Руссу, Віра Кекелія та співачка Іларія розважили глядачів частиною власного репертуару. За більшістю голосів гран-прі від Донецької області отримав переселенець з Донецька Олександр Балабанов. Серед виконавців з Луганської області перемогу здобула Вікторія Мироненко. А Крим презентуватиме на київській сцені Аміна Мамедова. Вони виступлять у Києві в фіналі конкурсу 16 березня. Окрім цього, спеціальні призи отримало кілька інших учасників. Зокрема, Максим Єфімов нагородив краматорчанку Анну Цвентух, а приз глядацьких симпатій отримав Владислав Пуголовкін. Також всі співці отримали подарунки від Донецької облдержадміністрації та Новокраматорського машинобудівного заводу. Наприкінці виступу всі учасники хором виконали кілька композицій під оплески повної зали.